Велика музична прем'єра. Щойно під час вашої пісні я бачив, що назріває сімейний скандал в родині Мірзаяна і Матвієнко. Арсен танцював, Тоня, а Тоня, знаєте, це чоловік, який на весіллі. Коля, сядь, не подзор жену. І, коротше, ну мені зайшло. Я повірив. Співають всі. Щосуботи рівно о 21-й на каналі «Україна».